Київ відвідав британець Майкл Гелстон, кандидат у мери Манчестера. Він підтримав українців ще на початку червня, розмістивши борди із написом «Більше ніяких війн», а до Дня Недержавності України приїхав у столицю. Натовп зібрався привітати Майкла Елстона. До столиці він прибув до Дня Української Державності. На початку червня Майкл вперше морально підтримав народ України. Тоді повідомлення з побажаннями миру в Україні розмістили на LED-екранах в Києві та Брандмауері Одесі. Я побачив Майкла на екрані, на відеоекрані. І це на сьогодні є дуже великою підтримкою України у цьому світі. Великобританія нас підтримує. Майкл є представником, кандидатом в мери Манчестера. І це дуже гарний поступок. Я отримав кілька чудових відгуків від українців. Дякую всім, хто надсилав мені повідомлення та електронні листи. Я відчував, що це мій обов'язок – робити щось. І якщо транслювання моїх найкращих побажань хоч якось допомагає, то я дуже цьому радий. Але я не хочу зупинятися на досягнутому. Щодня гинуть сотні людей. Я хочу зупинити війну. Разом з однодумцями, в яких ініціатива Майкла Елстона викликала теплі відгуки, він відвідав значиме для всіх українців місце – Майдан Незалежності. Ця війна впливає на весь світ. Території України були спустошені, тепер потребують відбудови. Я сподіваюся і вірю, що міжнародна спільнота об'єднається, щоб допомогти в цьому. На моїх рекламних щитах написано «Більше жодних війн». У Манчестері зароджується новий рух. Ми хочемо покласти край постійній експлуатації громадськості. Ми проголошуємо «Більше жодних покарань», тому що хочемо припинити подібні явища. Говорячи про покарання, ми не в буквальному сенсі маємо на увазі якісь штрафні санкції, а заявляємо про своє прагнення покінчити із тиранією, пригніченням, утисками та війнами. Тому хочу побажати народу України більше ніяких війн і більше ніяких покарань. Коли Майкл сказав, що хоче приїхати до України, тому що хоче підтримати нас, для нас це дуже важлива подія. Багато людей, хто в пам'ятках пише, але дуже мало хто може приїхати, бути сміливим. На знак вдячності Майклу Елстону подарували вишиванку. Дуже раді його бачити в Києві і хочемо подарувати цю Ukrainian symbol of identity, вишиванка. It's for you. Thank you. Thank you. That's wonderful. Thank you. Thank you, Mike. I'm married when I'm in Manchester.